Богу Києв, Лука – це євангеліст, який був і художником, і лікарем. Тому в нас в костюмі, в католицькій церкві, 18 жовтня – це є День лікаря. Сьогодні неділя, тому ми правимо Службу Божу з неділі, але теж не забуваємо, що є в літургійному календарі спомин. І тому хочемо за посередництвом Святого Луки, по-перше, подякувати вам за вашу допомогу, ваше служіння, за те, що лікар – це, знаєте, людина, яка, окрім того, що дивиться на одяжку, дивиться аж туди під шкіру, що там робиться, аж в кості, в серці, всі, знаєте, печені, нирки, кишки, бо знає, що там ще є, щоб його вилікувати, щоб людина назовні, як гарно вдіта, то означає, що теж повинна і всередині бути красива. Це свого роду теж така духовна справа. Тому що ви, наприклад, серце ремонтуєте, печінку, там льохи, все-все. І це означає, що ви хочете, щоб людина всередині була на 100% жива, здорова, і тоді назовні все, що вона робить, чи город купає, чи квіти садить, чи ходить, танцює, співає, чи тішиться, посвітається, що це є правда, що це не обман, що вона насправді відчуває в собі це життя. Тому дякую вам від себе, від парафіян, напевно, від цієї церкви, треба сказати, за таку прекрасну вашу працю, служіння і покликання. Бажаємо, щоб ви завжди радістю це робити, навіть що вам трудно, що ну, є різні ситуації, різні люди, але там, де є трудність, там є теж шанс на те, щоб сказати так коротко і ясно. Хочу жити, слухатися, що я роблю. Часом треба цей авторитет використати. Так як Святий Лука, Євангеліст, написав нам Євангелію, і ми, як її читаємо, то ми знаємо, як жити. Не читаємо, то робимо проти Бога. Пам'ятаєте, ваше життя буде живою Євангелією, ваше служіння буде таким проповідуванням Божої доброти, щоб люди, які навіть не вірують в Бога, побачили ваше служіння і сказали, напевно, хтось є ще на цьому світі, що не такі добре, а хтось є Бог. Тому бажаємо вам всього кращого. Дякую тут за діточок, які служать, мамуні, за дівчаток, які співають в костюмі. Всього вам саме найкращого. І якщо можна, то від нас, від костюла, передайте вітання на роботі, скажіть, що ми неділю молилися, нас вітали, але просили це привітання і молитву, і Боже благословенство занести теж. Тому кращого, 100 років з ремонту вам, гарних вам людей, все найкраще. Нам не було роботи. Можете ще якось світло слово сказати, бо що як скаже врач, то це діагноз. Медсестра. Так, медсестра – це два діагнози. Можна сказати тільки всім здоров'я, щоб нам не було роботи, щоб всі були здорові. А в лікарні звертались тільки помидори і все, про підтвердження, що здорово. Вітка. І всім старшим людям. Дякую вам сердечно, всього найкраще. Дякую.